Лев із нашого сільського життя-биття. Юрко! Юрасику! Сину мій дорогенький! Юрко! Юрко! Та прокинься ти скоріше, кажу тобі! Та зніми свою задничку з ліжка! А то спізнимось на базар, а купець нас не чекатиме. Юра! Та одягайся ти скоріше! Та йду, йду, батько, що треба робити? Біжи до хліба, поросятам їсти дай. Юрко, поросятам дав їсти? Та став, дав, але вони самі їдять, чи може їм помогти? Біжи, біжи до хліба, коняку забрай. Та не забудь напоїти! Юрко, коняку! Запріг! Запріг! Напоїв! Напоїв! Тоді біжи до курника, курку лапай! Курку лапай, кажу тобі! Та дивись тільки, та що не несеться! Та, що не несеться, кажу тобі. А яка щось не несеться? Чорна, чубата, чубата, кажу. Курку піймав? Піймав. От і добре, кидай на хвилю. Ти же порося тягни, порося тягни. Давай! Загружай то все на хвіру, а я корову виведу, корову виведу! Свині погрузив? Погрузив! Поростяв, курку, курку погрузив? Погрузив! Корову до заденка, припинай добре! Припинай, кажу тобі! Все? Все! Готово? Так! Дивись, щоб нічого не чув, не забув. Тоді сідай на хвіру, та й будем їхати на базар. Ну, сідай добряче, тримайся, та й затягнайся. А що, не змерз, не змерз, дитинко моя дорога. Ну, коняко, поїхали! Ну, молоденька, не стрима! Коні, воні, коні, як я вами гоню! Літа молодії, коли ж я вас догоню! Що, Юрко, що? Що будем за тих свиней просити? За свиней що просити? За дарма би віддав. Так мама дома й з'їсть. А що, то ті свині не їдять? Ні. От би їм апетит мами. Ціни б їм не було. Хто б їх на базар возив? Ну, мала, поїхали. Що вже ми приїхали? Приїхали, Юрко, приїхали. Давай, прифартуй хвірягу. Та й товар до продажі підготуй. А я піду, подивлюсь на ціни. Та й може курку продам.
Скільки? Не дорого! Не дорого! По кому? Купі! Ще не зранку не злося! Не пані Наталі! Купі! Не дорого! А як? Не сенце, кажу вам, як не сенце. А яка мама з неї не була дома? А якби ще, яка юшка, він йому каже, зеленої хоче. Купіть, не пошкодує. Вітрю, дай вітру. Дай їм 100 рублів. Дайте 100 рублів. Я сказав тобі, чорну чубату, а ти кого піймав? Півня! Люди! Люди! Налітайте на свиней! Ви ще таких не виділи! Ростуть, де бедріша, а їдять, щоб підряд! Якби мав чому давати, ні за що б не продавав! Маєте, навіть трохи шкода! Але торгівля то є торгівля! Давайте ваші зашмаркані гроші, то давайте по рукам! Що я прошу за цього кабеця? Єдну тисячу доларів, дай будьмо здорові. А чого так дорого? Який дурний його купить? Ти подивися, яке воно мир. Він так і дивиться вам просто в вічі. Візьми мене, візьми. Люди, купіть корову, корова годована, файна, а як доїться? Молока, видимо, не видимо, всі ладушчики, горшки, миски, відра і ті всі заповнили. Нема в чому навіть води принести. Кажу вам чесне слово. Не продавав би, шкода, їй Богу, шкода. Пані, ви хочете поросяти? Беріть мене, не пошкодуйте. Ви подивіться, яке воно мене, а як воно дивиться на вас, просто вам в очі. Візьми, візьми. Налітайте на свиней, за тих півчини вже віддав. Ти дивися на нього, а ти його хоч разочок їсти дав, за пів ціни він хоче, а ще чого тобі? Люди, купіть корову, ще раз вас прошу. Недорого хочу. Беріть, не пошкодуєте. Їй Богу не пошкодуєте. Поросята продав, корову продав, а за курку що взяв? Тебе серце не болить? Батько, чого тут шкодувати? Корову, свиней, ту всю господарку ми продали. А курка то чого вартувала? Я знаю, яка то курка. Я знаю. О, говори мені з тобою. Що ж ти, дитино моя дорога? Хіба тобі того купця не шкода? Бідолаху. Що йому жінка дома зробить? А знаєте, трохи й шкода. Того купця, що в них тих нещасних свиней. Його дома п'янка, певно, чисто зійшли. Чи ви думаєте, що в мене навіть серця нема?
батько піде для Рівка пивка шарне. Ти ще молодий, тобі ще далеко до того. Нас, мужиків, доля не цурається, сину. Кажу тобі, доля не цурається.